Нести спиною до дверей. Скільки разів тобі казати? Я впізнав тебе за кроками, гурні Галик. Мою ходу можна імітувати. Я почую різницю. То ти мій новий учитель фехтування? Якщо Дункан на йдаху поїхав, я маю зробити все, на що здатний. Клинок обирай. У мене складний день, гурні. Заспівай краще. Як грубо. Ну давай. Нападай. Старий ти вже. Вільний клинок ще ти долає. Щось я сьогодні не в гуморі. Не в гуморі? Так. А це тут до чого? Ти б'єшся, коли є необхідність, і плювати в гуморі ти чи ні? Тож бийся! Давай! Ти програв. Так. Та придивися, мілорде. Я забрав тебе з собою. То що, ти знову у гуморі? Там справді так кепсько? Ти не розумієш, так? Не усвідомлюєш ступінь небезпеки, що нам загрожує. 80 років. Аракіс належав Харконенам. Стільки років заробляти на прянощах. Уявляєш їхнє багатство? Дивись в очі, дивись мені в очі. Ти не знав Харконенів ніколи, а я знав. Це не люди, а потвори. Ти маєш бути готовий.